цьому наборі є все: акумуляторний перфоратор, гайка-крут, болгарочка і шурупокрут. А також два потужних акумулятори. Кейсик має 2 поверхи, в якому все зручно складено, безліч різноманітних додатків до вашого наборчику, щоб було зручно користуватися. Хто бажає замовити собі такий наборчик, дзвоніть 095 623 30 43 або переходь на наш сайт protus21.com. Замовляй зі знижечкою, поки є в наявності.